Я біжу кілометри добра. З таким гаслом фонд «Антисніт» зібрав сьогодні політиків, спортсменів, діячів шоу-бізнесу на презентацію свого нового проєкту, який так і називається «Кілометри добра». Очень рада, что вы все пришли. В 2009 году точно с такого же боксерского ринга разъехались наши мобильные клиники по 5 регионам Украины. Не могу не спросить, знаю все направления, по которым работает фонд «Антиспид». Почему выбрали именно мобильные клиники для этой акции? Это самый правильный проект, и нам нужно его расширять, нам нужно добавить оборудование в эти мобильные клиники. И для нас очень важно, чтобы мы не одни финансировали такой проект. Мы его финансируем сами уже 7 лет. Мы считаем, что каждый человек должен принять в этом участие, потому что каждый человек своей гривной может проголосовать за жизнь ВИЧ-позитивного ребенка. Мы доставили медицинскую помощь в каждый маленький регион. С этого числа еще остается целый месяц для того, чтобы поучаствовать, для того, чтобы поддержать своего марафонца, который собирает деньги на тот проект, который вам близок. Все мы знаем, что медицина сейчас на таком уровне, когда с ВИЧ можно жить. Но для этого, к сожалению, нужно финансирование для обслуживания наших мобильных клиник. Поэтому я бегу. Минимальная сумма, которую должна собрать я, это 30 тысяч гривен. Поэтому я хочу обратиться к своим поклонникам, к своим друзьям, к своим фанам. Ребята, давайте присоединимся и сделаем общее дело, потому что дети – это наше будущее. Проект «Кілометри добра» прагне зібрати 300 тисяч гривень. Долучитися просто. Зайти на сайт Української біржі благодійності у розділ «Марафон» і обрати зірку, яку хочете підтримати у зборі коштів. Оль, як ви думаєте, які у нас шанси зібрати ті суми, о яких ми заявили? Кожен чоловік добре оцінив свою базу поклонників, друзів і фоловерів. І я впевнена, що кожен зібере рівно стільки, скільки він планував, а може бути навіть більше. Ви будете піднімати ставки? Я так розумію, ви поставили 50, це як мінімум, так? Ну, я вже сказав, що це мінімальна сума, на яку ми орієнтуємося. У нас класні партнери, у нас чудова команда, так що я думаю, що це абсолютний мінімум, на який ми можемо розраховувати. Якщо я пробігу ці кілометри добра, а я повинен зібрати 50 тисяч гривень, і це допоможе зберегти життя такому-то дитину, значить, я не зря це роблю. Значить, кожен інший політик, і не тільки політик, може присоєднитися до цієї акції. Я вже сказала, що я ненавиджу бігати. Для мене краще, я не знаю, там, можливо, як і для вас бокс, бо я знаю, що ви займалися. Я ненавиджу теж бігати. Для мене це такий іспит, що краще, там, не знаю, 2-3 часа у залі провести, ніж півгодини бігти. Але якщо це допоможе зберегти будь-яке дитяче життя, то я побегу. Тот, кто соберет больше средств, это тот человек, который сможет помочь большему количеству людей. И мы зовем вас всех, пожалуйста, присоединяйтесь, ведь делать добро – это очень просто. Мобильные клиники, в моем понимании, это машинки, которые везут жизнь. Назовем их так. Вот, всем спасибо.